Законодавство є, операцій немає. В Україні досі не працює закон про трансплантацію, який набув чинності з початку 2019 року. Зокрема, Міністерство охорони здоров'я планувало запустити цілу систему, а саме створення центрального органу з питань трансплантації, посаду трансплант-координатора та єдиного державного реєстру донорів. Втім, кажуть фахівці, у реальності систему так і не створили. В цьому році вже зроблено 14 операцій по пересадці органів. Це ми і чули, і серце пересадили, це і нирки, і печінку, і інші операції. Планувалися до кінця року зробити ще 100 операцій, але так як законодавство не повністю удосконале, то навряд чи таке буде. На наступний рік виділяється 5 разів більше сума для трансплантації. Але ще хочу що сказати, що лікарні, які будуть діагностувати смерть мозку, мають бути обладнані спеціалізованим обладнанням, який діагностує смерть мозку. На жаль, в Україні 80% такого обладнання немає. Тож нині в профільному міністерстві обіцяють, реєстр донорів запрацює вже наступного року. Адже довгоочікуваний закон про трансплантацію має розблокувати цю галузь медицини та врятувати чимало пацієнтів, які не можуть дозволити собі пересадку органів за кордоном. В середньому це десь 9 чоловік на день помирає, не дочекавшись своєї черги на таку операцію. Проблема є нагальна, тому що дуже багато людей чекає в черзі на заміну органів. Трансплантація має проводитись у нас в Україні, але не десь за кордоном, тому що наші люди чекають дуже довго в черзі, і їм приходиться виїжджати до таких стран, не ті, які зарекомендували себе як країни з високим рівнем медицини.